Як всі ми чекали приходу нового тисячоліття, а зустріч із ним пройшла чомусь так швидко. І тепер нам залишається лише згадувати про веселе, казкове, неповторне новорічне свято. За сімейною традицією Ілющенкове зустріли Новий рік всією родиною. А вона, як ви бачите, не така вже маленька. Юрій Миколаєвич – голова. Галина Володимирівна – господиня. Та троє діток – Денис, Маринка та Дашенька. Як правило, коли годинник у новорічну ніч б'є 12 разів, ми загадуємо бажання. І сподіваємося, що у новому році всі наші мрії обов'язково здійсняться. Мрії Галини Володимирівни та Юрія Миколаєвича у першу чергу про дітей. Перше бажання, щоб діти закінчили школу. Щось нове для, не тільки для наших дітей, а для всіх, щоб легко було поступити до якогось вуза, щоб вчився. Дитина вчилася самій улюбленій справі, яка подобається, а не так от якісь престижні, а те, що їй по душі. Лише 8 років Ілющенкова зустрічають Новий рік у просторі та затишній квартирі. До цього вони мешкали у гуртожитку і розповідають, що коли переїхали до нової оселі, перший час було важкувато, бо не вистачало спілкування. Одна з найголовніших якостей родини Ілющенкових – гостинність. Двері їх дома завжди відчинені для родичів та добрих друзів. Галина Володимирівна розповідає, що дуже любить пригощати своїх гостей. Треба сказати, що в сім'ї куховарити люблять всі. Завдяки своєму кулінарному досвіду господиня вміє зробити розкішний обід навіть із овочів. А Юрій Миколаєвич під час армійської служби був куховаром. Спочатку спробував він також готувати щось смачненьке і для своєї родини. Але знаєте, як готують на армійській кухні? На дуже велику кількість людей. У величезні каструлі кидають кілограм солі, а то й більше. Не зміг попрощатися із цією звичкою Юрій Миколаєвич. Один раз пересолив домашній обід, другий. І на сімейній раді його поки що відсторонили від приготування їжі. Тим більше, що роботи по господарству батькові вистачає. А куховарів у сім'ї і так багато. Найменша Дашенька вже пече смачні пироги. Не розгубиться на кухні і Денис. А Маринка просто таки захоплюється кулінарією. Сім'ю, звісно, можу накормити. Любое блюдо, которое они закажут, я всегда делаю. Ну, папа у нас всегда, как он из России, любит там борщ, суп иногда, пельменики они обожают, вареники. Также пирожки с капустой, он вообще обожает их. Мама любит салаты, всякие разновидности. Брат, сестру, они любят так сладкое, всегда печеное что-нибудь, пироги, торты. А сама? Я сама люблю каждого понемножку. Як правило, у багатодітних сім'ях ледащих не буває. І великі родини, як ніхто, знають, що таке економія. У найскрутніші часи Ілющенкові навіть навчилися самі пекти хліб. А чого тільки не вміє робити Галина Володимирівна – вишивати, плести, шити. Зачіски робить, як справжній перукар. Ще в останні місяці Галина Володимирівна займається і бізнесом – продає косметику. Таким чином приносячи жінкам красу, а у сім'ю – прибуток. Влітку вся родина працює на дачі, а взимку можна помилуватися результатами. Змалечку привчала мати і батько своїх дітей до роботи. Як би не було важко виховувати дітей, коли вони були маленькими, потім батьки таки отримують благословіння. Багато ночей не спала мати, піклуючись про малюків, а тепер вже й діти думають про неї. Щовечора приходить Галина Володимирівна із роботи у прибрану оселю. А із кухні несеться, зустрічає її аромат чогось смачненького.
А хто із батьків, у кого, може, знаєте, є один батько такий більш строгий, а один більш м'який? Як у вас? О, у нас по строгості це мама. Папа у нас м'якче. Папу можна там уговорити, все це. Папі там все, он там все даст, все разрешит. А от к маме, если сказала нет, значит нет, больше не подходи. Еще додати можно? Ну, я не знаю. Папа все время можно что выпросить. Дает все время. Вот так. Да, Марина, то есть сказала, к маме подойдешь, если нет, так нет. Лучше не подходить больше. Галина Володимирівна зізналася нам, що вдома із власними дітьми вона може бути суворою іноді. А ось у дитячому садочку, де працює вихователькою, навпаки. У вас своїх троє діток, а ще є дітки у дитячому садку. Ви скажіть, яких дітей важче виховувати, своїх або чужих? Ой, мабуть, навіть чужих важче, тому що кожна дитина... І характер різний кожної дитини. І треба так підійти до тієї дитини, щоб її не образити. А ще ж діти, вони маленькі, а з батьками більше клопоту. Тому що кожен батько приходить і каже, ось ви моїй дитині те сказала, а він прийшов, ну, в чому, на вас ображається. Тому що, в чому, чужих дуже важко виховувати дітей, чим своїх. В прошлому році я випускала дітей, які прийшли до мене, їм було по півтора роки. І ось я їх взяла маленьких-маленьких. І коли в прошлому році випустила, подивилася, які ж вони великі виросли. У мене хлопчик був вище мене ростом, а прийшов маленький. Так стоїш, от випускний вечір. Сльози льються з глаз. Жалко, жалко. Тому що стільки свого труда і навчити їх, і одягатися, і вмиватися, і користуватися серветкою, і читати, і писати. Все це дуже важко. Жодний конкурс у школі, де навчаються Маринка та Дашенька, не пропустять Ілющенкові. Як правило, посідають призові місця. Маринчині аплікації прикрашають шкільний музей і навіть демонструвалися на виставці в обласному центрі. Ще Маринці подобається шити. Після закінчення школи вона хоче оволодіти професією швачки. А ось Дашенька вирішила бути співачкою. Вона займається в ансамблі народної пісні та із задоволенням погодилася заспівати і для нас. Каси косила, усі три каси косила ради гостя. Ех, ради гостя, ради гостя, ради друга. Ради гостя, ради друга. Ех, ради гостя, ради друга. Денис вже 18. На жаль, хвороба не дає йому працювати. А хлопцю так хочеться спробувати себе у професії журналіста. Поки що Денис не може це зробити. Він займається домашнім господарством, а ще пише вірші. Буває навіть ночі от лежиш от, і приходять думки, все рифмується. Ну, а потім... Якщо не запишеш, то вже з голови усього вивітрюється. Так що приходиться зразу з тетрадкою сидіти і писати то, що приходить. Буває так на прогулянці, буває вдома сидячи. Приходить і так, подекуди. Можна написати і баладу, якщо багато приходить думок. Самого раннього, февраля, морозний зимний місяць із вьюга і порвой. На цей раз їх нет, ні той і ні другой. Лишь изредка поземка строится по земле, спит еще природа в своем чудесном сне. Родині Ілющенкова вже 21 рік. До всіх сімей, які беруть участь у нашому конкурсі, ми звертаємося із таким питанням. Який він – рецепт сімейного щастя? Що нам порадять Юрій Миколаєвич та Галина Володимирівна? Знаєте, все було. Все, як кожній сім'ї, все буває. Але треба терпіння, і, мабуть, не треба ще й думати про дітей і поважати один одного. Тому що, ну,
Як зараз молоді? Год прожили, щось не вийшло, якісь труднощі пішли, все. Вони розійшлися. А от треба ці ж труднощі разом преодоляти, ці труднощі. Треба всі разом. І якщо один одному не буде допомагати, ніякої родини не буде. Вона розпадеться. Благодаря любві, от, к сім'ї, к жені своїй, ну, живемо вже 21 год. Ми починали розповідь про сім'ю Ілющенкових із спогадів про їх новорічні мрії. А прощаючись з цією родиною, бажаємо, щоб протягом 2001 року все добре, про що марилося у новорічну ніч, обов'язково здійснилося.